Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про аварійність та заходи безпеки на дорогах Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Євген Татара. Вітаю вас. Вітаю. Пане Євгене, почнемо зі статистики аварійності у минулому році, у 2023-му, в нашому регіоні. Порівняйте її, будь ласка, із попередніми роками, якою вона була. Ну, дивіться, в порівнянні з минулим річним періодом, тобто 22-й рік було б не сильно доречно, оскільки той рік був початком повномасштабного вторгнення і частина, дуже значна частина населення нашої області, на жаль, була змушена евакуюватися, тому кількість транспортного потоку у нас була зменшена. Тому ми ведемо порівняння як з цим роком, так і з довоєнним періодом. І, на жаль, на сьогоднішній день статистика дорожньо-транспортних пригод з травмованими, на жаль, у нас йде в негативному руслі. Тобто є негативна динаміка, навіть в порівнянні з довоєнним періодом, в порівнянні з 2021 роком, станом на сьогоднішній день, на кінець 2023 року, на жаль, кількість ДТП з травмованими у нас збільшилась майже на 10% від загальної кількості. Відповідно, збільшилась кількість загинутих осіб та травмованих. Тобто цей показник теж збільшився. Ну, тобто з 22-м роком ми порівнювати не будемо, тому що довоєнним давайте порівнювати. Да, ми порівнюємо з довоєнним. І кількість загинувших у нас збільшилося на 3%, кількість травмованих ДТП у нас збільшилося, на жаль, на 15%. Це в порівнянні з довоєнним періодом. Станом на кінець 2023 року. Це такі у нас на сьогоднішній день невтішні, на жаль, цифри. Так, на жаль, збільшення йде, зрозуміло. Так, йде збільшення. Пане Євгене, а в який місяць, можливо, період було найбільше ДТП із потерпілими та загиблими, якщо говорити в цій статистиці? Ну, взагалі, в минулому році, 23-му, найбільш аварійний місяць у нас видався, це місяць червень, було зареєстровано 218 транспортних пригод, найменше було зареєстровано в місяці лютому, це було 126, тобто ви розумієте різницю, це майже 100, майже різниця майже 100 пригод, так. Тобто літній період, тобто початок літу, нам дав максимальну кількість ДТП з травмованими. Ну, можливо, це пов'язано з транзитом транспорту, переїздом, можливо, поверненням людей, які повертаються до домівок. Тобто тут ми це все аналізуємо, систематизуємо. В порівнянні з 21-м роком цей місяць у нас був вересень, трошки жовтий нам давав, ну, тоді був мирний період, тоді у нас ходили діти до школи, студенти навчалися, все було очно. І у нас за статистикою був травень та вересень-жовтень. Найбільш на ДТП сконцентрований. Да, сконцентрований на ДТП з постраждалими. За 23-й рік нам найбільшу кількість дав червень місяць. Ось така от на сьогодні статистика. Хоча якось дивно і нелогічно. Дивно і нелогічно, але маємо те, що маємо. Можливо, деякі ще фактори на цьому зіграли, які відбуваються в нашій безпосередній області. Нагадую, що наша область транзитна, тому тут, може бути, тут аналізувати можна дуже довго і може бути куча факторів. Тому, як є, так є. Що маємо, то маємо. Зрозуміло, дякую. Пане Євгене, які ж основні причини дорожньо-транспортних пригод були за минулий рік, що на першому місці, що на другому, можливо? Дивіться, на жаль, лідерство в нас утримується перевищення безпечної швидкості по всій області, тобто дуже велика питома вага, тобто 48% всіх дорожньо-транспортних пригод з травмованими, на жаль, насталося за перевищення безпечної швидкості та встановленої. Тобто це майже половина всіх дорожньо-транспортних пригод. На другому місці у нас іде це порушення правил маневрування, це майже 20% порушення правил переїзду перехресть, 9% від загальної кількості, а також порушення правил переїзду пішохідних переходів, ну і недодержання бокового інтервалу, це 2%, ну і перехід не встановленому місці пішоходами
у нас 2% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод з травмовим. Тобто бачимо динаміку, що в ДТП у нас задіяні як пішоходи, так і водії, і більшість з них, на жаль, за перевищення швидкості. Така і ось. На першому місці у нас яке порушення? Порушення – це перевищення швидкості. Перевищення швидкості, так, все так, ж таки перевищення таки лишається. А якщо говорити за ділянки руху, в нас найбільш аварійні по Дніпропетровщині які? Ну дивіться, по Дніпропетровщині, давайте почнемо з міста Дніпро. В місті Дніпрі в нас, ви знаєте, встановлені автоматичні комплекси фіксації швидкості, тобто на тих ділянках аварійність значно зменшилась, тобто на сьогоднішній день, тобто вони відпрацьовують, тобто є позитивна динаміка в цьому щодо цих ділянок. З'явилися у нас нові ділянки, є ще, були аварійні, вони і ними залишаються, тобто у нас аварійна ділянка – це набережна Січеславська від перехрестя Мономаха до перехрестя з вулиці Європейською. Аварійна ділянка – це вулиця Ульянова на перетині з проспектом Олександра Поля. Там ми вже теж деякі заходи будемо проводити. Аварійна ділянка – це у нас низ проспекту Сергія Негояна на перетині з проспектом Івана Мазепи, тобто вулиця Марії Лисиченка, вулиця Криворізька, там, де встановлено було нещодавно класовідбійний брус. Ну, тобто в тих місцях у нас, на жаль, є негативна динаміка, тобто збільшення, проводяться там відповідні заходи. Що стосується дорог державного значення та інших міст, дуже багато з'явилося ділянок в самому місті Павлограді, тобто через нього проходить наша основна магістраль, це М-04 дорога державного значення. І по території міста Павлоград дуже багато ділянок, це взагалі це вся вулиця Дніпровська, на перетині там з вулиці Яворницького Дмитра, на перетині з вулицею Євгена Панченка, на перетині з вулицею Полтавської. Там взагалі завжди була небезпечні ділянки, тобто теж основна маса ДТП сталася за перевищення швидкості та проїзду правил перехресть. Що стосується доріг не за поза населеними пунктами, то це дорога через Дніпро-Миколаїв через Кривий Ріг та дорога М-30 Стрій-Умань і Зварна. Тобто є ділянки відповідні з відповідним кілометражом. Їх зараз небагато, ми над ними працюємо. Тобто в тих місцях працюють працівники патрульної поліції. Якщо це населений пункт на білому фоні, вони працюють на з комплексами трукам, тобто вимірюють швидкість, де є перехрестя, де є навіть регульовані перехрестя, тобто намагаємося наблизити ті екіпажі на ці ділянки. Їх не так уж багато, але вони все ж таки є, і ви всі розумієте, що транзитна область і основна маса транспорту рухається через шляхи, які у нас за містом, тобто зростає швидкість, і, на жаль, є ділянки, на яких досить часто стаються дорожньо-транспортні пригоди, вони є місцями концентрації ДТП і визначені вони і на них встановлені дорожні знаки з відповідними табличками, протяжністю, все намагаємося максимально інформувати людей, щоб вони розуміли, що на цих ділянках концентрація дорожньо-транспортних пригод повинна бути максимально уважними і дотримуватись правил дорожнього руху. Пане Євгене, дозвольте запитати, чи може бути серед причин ДТП погане неякісне дорожнє покриття? Ми знаємо, що за містом багато розбитих доріг і зараз через наш регіон проходить багато транспорту. Чи є таке, як визначення, от причина погане дорожнє покриття? Так, є немає? Така причина, вона є супутньою причиною скоєння, тобто не основною. Основна причина скоєння у нас взагалі завжди була в діях водія, але є і супутня причина скоєння, на яку ми теж реагуємо як орган державної влади. Тобто це неналежне утримання дорожнього покриття внаслідок опадів, тобто період зимовий, весняний, літній, тобто кожен період по-своєму впливає на стан дорожнього покриття. Тобто якщо ми розглядаємо на сьогоднішній день зимовий період, тобто ви бачите, у нас дуже стрімко змінюється погода, у нас може бути дощ, вечором це все замерзло, пішов мороз, сніг, так. Тобто дорожнє покриття не витримує, з'являються мікротріщини, в яких потрапляє вода, покриття розриває, від великої кількості транспорту починає
розбиватися дорожньо-транспортне покриття, тобто образуються або напливи, або вибоїни, в тому числі в деяких місцях неналежно працює за непогоди дорожнє освітлення, за заметів сніжних нам ми не бачимо дорожні розмітки, не бачимо краю проїзної частини, тобто ці дорожньо-транспортні пригоди мають місце, на жаль, і ці супутні причини скоєння ми намагаємося максимально зменшувати, тобто реагувати. Тобто зараз ви бачите, техніка у нас, слава Богу, працює на дорогах державного значення і по місту. Тобто ми постійно взаємодіємо з тими органами, які займаються прибиранням, тобто ліквідацією наслідків. Так. При виявленні таких пригод, тобто ми фіксуємо дорожнє покриття, складаємо відповідні акти, малюємо схеми, міряємо розміри тих недоліків, які є на проїзній частині, тобто чи це вибоїна, чи це наплив, чи це пошкодження, чи це неправильна робота світлофору внаслідок непогоди. Ну, тобто максимально намагаємося ці наслідки зменшити, щоб водії цього на собі не відчували. Але все ж таки закликаю дотримуватись встановленого швидкісного режиму і в непогоду бажано утримуватися від дальніх поїздок, якщо це неможливо, там використовувати громадський транспорт, можливо, інші якісь моменти, тому що, на жаль, статистика така, що перший сніг, перше замерзання приводить дуже до великої кількості. Поки люди до цього звикнуть, поки зрозуміють, тобто є така у нас трошки проблема. Ми з нею боремося, в деяких містах навіть ми встигаємо під спрацювання з дорожніми службами, бачимо, що ліквідуються наслідки, навіть десь є ямочний ремонт, десь становляться нові додаткові дорожні знаки, які інформують водіїв про слизький участки дороги, про заметр, про боковий вітер та інше. Ну, тобто максимально намагаємося в цьому... Головне водіїві бути уважними, дотримуватися швидкісного режиму. Дякую. Так. Раніше найбільш аварійним днем була п'ятниця, чи лишається так і наразі? Так, п'ятниця у нас і залишилась, нічого не змінилося. 16% ДТП припадає на п'ятницю, якщо ми розбиваємо 100% по всім дням, тобто п'ятниця у нас і залишилась. Ну, ми розуміємо, чому так. В пікові години люди намагаються максимально швидше попасти на роботу, в пікові вечірні максимально швидше попасти додому. Тобто, з роботи, хто так виїжджає за місто, хто намагається завершити якісь свої справи. Ну, тобто, на жаль, тут не скажеш на жаль, але п'ятниця є п'ятниця, вона залишилась, і з цим потрібно нам якось жити, вибирати якісь маршрути і думати, коли краще виїхати, чи почекати, тянучки. Все це, на жаль, присутнє сьогодні. Тобто п'ятниця залишилася, у нас сам, так. Пане Євгене, як часто потрапляють у ДТП пішоходи? Чи є якась загальна статистика щодо них, таких аварій? На жаль, є така статистика, так, і дуже часто попадають. Третина всіх ДТП з травмованими у нас йде за участю пішоходів. В цих пригодах у нас майже наполовину розділяється як провина пішохода, так і провина водія. Тобто, що стосується пішоходів, це раптовий вихід на проїзну частину не в встановленому місці, в темну пору доби, поза межами пішохідних переходів, тобто перебування на проїзній частині в стані алкогольного або будь-якого іншого сп'яніння. Ну, а також те, що стосується водіїв, це порушення правил проїзду пішохідних переходів, тобто особливо на неосвітлених ділянках дорог, або перевищення безпечної швидкості. Навіть пішоходи мають право переходити проїзну частину поза межами пішохідного переходу, якщо її нема поблизу. І, на жаль, перевищення швидкісних режимів нам дає теж негативну статистику щодо наїзду на пішоходів. Тому третина всіх пригод з травмованими у нас іде за участю пішоходів. Це на сьогоднішній, на кінець 2023 року. Дякую, зрозуміло. Пане Євгене, які заходи безпеки на дорозі були впроваджені протягом минулого року і які плануються в поточному, можливо, для запобігання як аваріям, так і зменшення числа постраждалих? Ну, заходи ми почнемо з себе, тобто з патрульної поліції. Ми проводимо додаткові інструктажі, наближаємо екіпажі максимально близько нести службу в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод, в аварійно-небезпечних дільницях, тобто фіксування порушень правил дорожнього руху в тих місцях, де найбільше частіше стаються ДТП конкретно з травмованими.
по можливості. Ми співпрацюємо, було проведено безліч зустрічей з представниками автошкіл, тобто з ними проведено бесіди, проведено такі спільні заняття, тобто ми інструктуємо ті водії, які тільки отримують посвідчення водія, вони повинні розуміти, що у нас коїться на дорогах, вони повинні знати, що вони з учнів перетворюються на водіїв, тобто вони повинні виконувати, які можуть бути наслідки, тобто ви теж розумієте, що людина, яка не має навичок, а навчилася, отримала якісь навички, вона все ж таки колись попаде на дорогу, вона повинна розуміти, що на ній відбувається. Тобто, тому всі ризики так, для так, себе, так і для проводиться, інших. Проводиться взаємодія з автошколами. Постійно працюють наші офіцери в школах, тобто є такі у нас навчальні заклади, де постійно проводяться заняття, тобто змішана форма навчання, для дітей ходять до школи, ми максимально намагаємося охопити цю кількість дітей, тобто дати їм інформацію, провести заняття спільно з батьками, спільно з педагогами, викладачами, тобто ми висвітлюємо всі проблеми, які на зараз відбуваються, тобто це зменшення світлового дня, темна пора доби, тобто позначення себе на проїзній частині як пішохода, це що стосується пішоходів, тобто в цьому напрямку ведеться робота. На аварійно-небезпечних ділянках, які визначені місцем концентрації ДТП, при взаємодії з органами влади ми повстановлювали дорожні знаки, які попереджають людей з протяжністю про те, що дана ділянка є ділянкою місцем концентрації ДТП. І зазначаємо на табличках по можливості, яка є причина цієї ДТП. Тобто стоять інформаційні пано, які інформують водія про те, що ця ділянка є аварійно-небезпечною, що на цій ділянці розповсюджений вид пригод, наприклад, як зіткнення або наїзд на пішохода. Тобто в цьому плані ведеться робота. Ну, з населенням максимально питаємо, намагаємося охопити населення через, в тому числі через медіа, тобто довести інформацію про те, що неухильне виконання вимог правил дорожнього руху – це запорука здоров'я, тобто безпеки, і безпеки. Так, да. Пане Євгене, серед планів на поточний рік є ті, які відмінні, можливо, від минулорічних, що виконували, що робилось? Ну, взагалі на цьому зупинитися не можна, тобто потрібно постійно щось вдосконалювати, щось додавати в нашу систему безпеки. Звісно, плани є, будемо визначати комісійно ділянки, де можливо ще будуть встановлюватися камери автоматичної фіксації швидкісного режиму. Тобто ми збільшимо кількість патрулів, які будуть фіксувати швидкість, тобто можливо перемістимо з інших ділянок на ті, які стали на сьогоднішній день аварійно небезпечними. Ну, наближення екіпажів, це я вже повторювався, так, це назавжди, ну, це в плані нашої роботи, воно ніколи нікуди не дівається. Тобто тут технічні моменти є, які, на жаль, від нас не залежать. Ми намагаємося, взаємодіємо з органами державної влади, тобто спілкуємося, шукаємо якісь спільні інтереси, і ті ділянки, які все ж таки у нас аварійно небезпечні, ми над ними працюємо, будемо працювати. Ну, до зменшення негативної динаміки, як мінімум. Ну і наостанок тоді ваше нагадування учасникам дорожнього руху щодо дотримання правил дорожнього руху, будь ласка. Закликаю всіх учасників дорожнього руху до неухильного виконання правил дорожнього руху. На сьогоднішній день, на жаль, зі статистикою ми бачимо, що безпека на дорозі, на жаль, є не 100%, тобто застерігаю водіїв, пішоходів, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, особливо в темну пору доби, позначайте себе на проїзній частині, носіть світлові відбивні стрічки, надягайте на одяг стрічки, які відбивають світло. Водіїв закликає дотримуватись швидкісного режиму, користуватися засобами безпеки пасивної. Тобто це все збереже ваше здоров'я та життя. І уникнете, як мінімум, матеріальних та інших затрат та якісь моральні шкоди. Так. Дякую вам за це. Нагадуємо, сьогодні говорили про аварійність та заходи безпеки на дорогах Дніпропетровщини. В гостях нашої студії був тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Євген Татара. Дякую, що завітали. Дякую за увагу. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.